Немає жодної мами, жінки, яка б могла без сліз дивитися кадри повернення наших військових з полону. Так, ти б знаєш, Іра, коли на цих кадрах хлопці телефонують своїм мамам і кажуть, що живі, це просто до мурах всередині. Героїня нашого наступного сюжету – Ірина Гацун, одна з учасниць проєкту «Серця Зовсталі». Вона – мама військового, який обороняв Маріуполь. Ірина дуже чекає, коли сина звільнять, і вона нарешті почує рідний голос. А поки у мами є два листи, написані рукою сина, та безкінечна надія і віра. Його атрибут – кепка його, часи його. Фотографії. Це коли він зробив перший прыжок з парашута. А ще подарунок. Мама морська піхота, це будущий піт. Ірина Гацун показує робочий стіл свого сина Владислава. Він – один з наймолодших морських піхотинців. Йому ще не було 19 років, коли за контрактом пішов служити у Збройні сили України. Сам все зробив, нас тільки поставив перед фактом, що він буде служити в морській піхоті. Прослужив він рік в місті Миколаєві. За цей час він дуже окріп. А в Маріуполь він потрапив 28 листопада 21-го року. Вони заїхали на ротацію. Війна застала повномасштабна вже в Маріуполі. На початку Великої війни син Ірини тримав оборону Маріуполя. Згодом потрапив на металургійний комбінат. Зв'язку з ним майже не було, каже Ірина. 6 квітня він вийшов на зв'язок. І все, це до полону, це у нас останній зв'язок. І чую ж якісь вибухи там за спиною. І він, все нормально, все хорошо. Але тоді з розповіді його побратимів я розуміла, щоб вийти на зв'язок, вони там добирались на якусь вишку через цей Старлінг, щоб хоч сказати два слова. І вже за тиждень Владислав потрапив у полон. Це підтвердив, зокрема, Червоний Хрест. Відео на різних пабліках знайшла Ірина Гацун. Почали викладати на різних ютубах, там все. Ми почали трошки взнавати своїх. Я, кстати, сина теж пізнала на відео. Перший раз його тоді побачила на відео. Зразу впізнали його. Понад два роки жінка чекає повернення сина з неволі. Отримала два листи. Перший – 2022-го. Ірина ніжно відкриває його і читає. Мама, привіт. Мамо, привіт. Сподіваюся, у вас все добре. Дуже за вас хвилююся. Прошу вас, не нервуйте, зі мною все гаразд. Живий і здоровий. Маю надію, нас скоро обміняють. Передусім, хочу поїхати до нас у село і посадити багато полуниць. Ірина – одна з учасниць проєкту «Серце Азовсталі». Вона разом з іншими матерями бере участь у різних заходах, аби привернути увагу світу до військовополонених і пришвидшити їхнє звільнення. Ми завжди кажемо, що я не кажу конкретно за свого сина, я кажу за всіх морпіхів, що дуже багато морпіхів в полоні. Ірина постійно тримає зв'язок із представниками державних органів щодо звільнення військовополонених та вірить, Україні вдасться якнайшвидше повернути з полону своїх синів і доньок, усіх захисників Маріуполя.